Це Таїланд. Його економіка друга з розміром у Південно-Східній Азії, що поступається у своєму регіоні тільки Індонезії. Так, станом на 2022 рік номінальний ВВП Таїланду, згідно даних МВФ, становив 523 мільярдів доларів. Для вашого розуміння порівняємо з економікою Польщі – 679,4 мільярда доларів США і Чехії – 281,1 мільярдів доларів США. Країна знаходиться у самісінькому центрі одного із найбільш яскравих економічних кластерів на планеті, відомих своїм сонцем, піском і морем. Але Таїланд далеко не лише туристична принада. Давайте, наскільки дозволить час, розглянемо загальний економічний шлях Таїланду, не обмежуючись найбільш останніми подіями. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. У другій половині ХХ століття ця країна мала період надзвичайного розвитку. Утім, зараз темпи економічного зростання демонструють тенденцію до зниження. Через що дехто припускає, що економіка Таїланду застрягла у пастці середнього рівня добробуту, про яку ми розповідали у нашому відео про Малайзію. Які ж фактори лежать в основі? І у випадку Таїланда, як система збільшення обсягів вирощування рису вплинула на економіку, та на що саме покладає свої економічні надії Таїланд. Як завжди, аби зрозуміти економіку сьогодення, вкрай важливо пригадати її історію, те, як вплинув на Таїланд колоніалізм. Власне, Таїланд не був повноцінною колонією. Ця країна Південно-Східної Азії унікальна тим, що уникнула прямого колоніального правління, виключаючи загарбані території. У 19 столітті Таїланд, чи як його називали Сіам, був буквально оточений британськими колоніями із заходу та півдня, а французькими з півночі та сходу. Однією з причин було те, що Таїланд залишався буферною державою між британською та французькою колоніальними імперіями, а також сильною централізованою владою короля, який мав можливість організовувати опір, а також умів дипломатично вести переговори. Так, король Рама IV оформляв торгові договори з різними державами, а його син Рама V багато подорожував Європою, спілкуючись з європейськими монархами, тим самим отримуючи від них визнання своєї країни. Також він, ознайомившись із європейськими ідеями, усвідомив, що якщо країна не зміниться і не вестернізується, її неминуче чекає перетворення в колонію. Також він бачив приклад, як сусідня Японія під час реставрації Мейдзі змогла вестернізувати свою економіку, дати поштовх промисловій революції і цим самим зберегти свою незалежність. В той же час Китай династії Цін відмовився реформуватися і приймати зміни і був за крок до перетворення в колонію. Тому король організував реформи у своїй країні, почав масове будівництво шкіл і запровадження обов'язкової шкільної освіти, стимулював навчання молоді за кордоном, видаючи для цього спеціальні стипендії як аристократам, так і простолюдинам, щоб вони могли отримати передові світові знання і з цими знаннями допомогли розвиватися і реформатуватися державі, залучаючи закордонних спеціалістів для допомоги в розбудові державних інституцій. Найчастіше це були представники вище згаданої Японії. Тоді ж між цими країнами виникли дуже теплі стосунки і в подальшому, навіть незважаючи на японську окупацію часів Другої світової війни, уряд Таїланду позитивно ставився до Японії. Після військових сутичок із бунтівними феодалами Рама V зрозумів слабкість своєї армії і організував військові академії західного зразка. Однак це, безумовно, не означало, що колоніальні влади не мали на нього впливу, особливо у питаннях торгівлі. У 1855 році Таїланд підписав із Великобританією угоду Боверінга, яка передбачала обмеження тарифів до 3%. Аналогічні угоди були укладені у 1856 році з Францією, у 59-му з Португалією, у 60-му з Нідерландами, 62-му з Прусією, а 68-му з Бельгією, Італією, Швецією та Норвегією.
Однак варто зазначити, що ці угоди не варто плутати з нинішніми угодами про вільну торгівлю. Їхні умови були переважно спрямовані на видобування природних копалин та імпорт вартісного обладнання на шкоду будь-якій внутрішній конкуренції. Ще більшого значення ці угоди набули з відкриттями у 1869 році Суецького каналу, який значно скоротив тривалість маршруту з Європи в Східну Азію, тим самим призвів до значної активізації торгівлі, особливо рисом, у період із 1850 по 1930 роки. Обсяги експорту рису збільшилися у 25 разів. Причому на Таїланд припадало близько третини світової торгівлі рисом. Цей акцент на експортному значенні сільськогосподарської галузі віддзеркалював той факт, що загальна економіка, попри низькі тарифи, значною мірою залежала від сільського господарства. Деякі економісти стверджують, що погані умови торгівлі не дали розвинутися національній промисловості і позбавили уряд надходжень. Хоч як парадоксально, такий режим відкритої торгівлі означав, що попри позитивне сальдо торговельного балансу, внутрішній ринок Таїланду лишався у доволі стагнуючому стані. Серйозною причиною цього було те, що значна частка прибутків, замість бути реінвестованими в країні, виводилися за кордон. Почасти це було пов'язано з репатріацією прибутків іноземними компаніями, але перегорнемо кілька сторінок історії до Другої світової війни. То був період занепаду старих торгівельних фірм і радикальних змін, що допомогли місцевій економіці розпочати справжнє зростання. Як таїландській економіці вдалося злетіти наприкінці 1940-х? Тоді економіка все ще переважно ґрунтувалася на сільському господарстві, зокрема на вирощуванні рису, на який припадало близько 25% ВВП і половина експортних надходжень. У повоєнному періоді у багатьох країнах Азії акцент робився на швидкій індустріалізації та збагаченні основної частини економічного розвитку через структурний перехід від низькопродуктивного сільського господарства до більш високопродуктивної промисловості. Тут варто підкреслити, що земельна реформа 1954 року не була настільки глибокою чи ефективною, як в інших державах, які швидко трансформувалися в індустріальні. У чому ж була суть цієї реформи? До реформи земля належала монастирям, великим землевласникам та феодалам. Селяни майже не мали можливості отримати цю землю в своє розпорядження. Одним із ключових елементів реформи було більш рівномірне розподілення землі між сільськими громадами та дрібними селянами. Також було покращено правову базу, яка була покликана вберегти селян від конфіскації землі. Селяни отримали можливість купувати землю з державних резервів за пільговими умовами. Із негативних наслідків даної реформи є заборона продажу цієї землі, хоча на початкових етапах реформи дана заборона діяла задля недопущення монополізації і концентрації земельних угідь у кількох руках, і з часом почали проявлятися негативні аспекти цієї заборони. Селяни, які мали бажання і можливість ефективно обробляти землю, не могли отримати її більше, а той, хто не мав можливості або не хотів змінювати вид своєї діяльності, не міг продати цю землю і отримати стартовий капітал на умовний бізнес, який вони хотіли відкрити. Тож люди або закидали свої угіддя, або обробляли їх аби як, що призводило до того, що тільки земля не показувала таку продуктивність, як могла. Якби її обробітком і меліорацією займалися ті, хто зацікавлені в максимально ефективному обробітку цієї землі. За даними ООН, станом на 2021 рік лише 42% має іригацію, а самі їхні ділянки доволі дрібні, оскільки недостатньо стимулів вкладатися в вирощуючі споруди. Також заборона на продаж землі обмежує ефект масштабу та можливості капітальних інвестицій. Станом на кінець 2021 року 31,59% робочої сили досі зайняті у сільському господарстві. Чи не нагадує вам це обмеження з ринком землі в Україні та безпідставними побоюваннями, що ось приїдуть монополісти-іноземці та вивезуть наш чорнозем?
І відповідь на питання, чому попри родючі землі агросектор не так стрімко розвивається. Повернімося у 1960-ті, до початку індустріалізації Таїланду. Тоді майже усіх на думці була думка про заміщення імпорту, тим самим стимулюючи розвиток власного виробництва. Як зазвичай, теоретично ідея виглядала гарною, хіба що в реальності все виявилося геть інакшим. Відносно малий внутрішній ринок Таїланду означав, що стратегію треба було відкинути і замінити іншою, яка б віддавала перевагу економічному зростанню, орієнтованому на експорт. Отже, акцент на експортоорієнтованому розвитку допоміг країні збільшити надходження. Важливо, що у випадку Таїланду макроекономічна стабільність у десятиліття після Другої світової була вкрай необхідною. Урядом було прийнято заходи, які, на їхню думку, забезпечать дану стабільність. Це і вже вище описана земельна реформа 1954 року і позиціонування себе як однієї з найкращих країн для туризму, і розвиток автомобілебудування, про який ми поговоримо трохи пізніше. Як ми вже говорили, раніше у 80-ті та на початку 90-х регіон загалом переживав період швидкого економічного розвитку. Не був винятком і Таїланд. Це були часи його найкращого зростання. Як ми бачимо, із 1980 по 1995 рік номінальний ВВП Таїланду зріс із понад 32 мільярдів доларів США до понад 169 мільярдів доларів США. Тобто це більше, аніж у 5 разів. Середньорічний темп зростання становив 12%. Причому за 15 років падіння було тільки в 1985 році. Все було добре до східноазійської кризи 1997 року, про яку ми розповімо трохи пізніше. Частиною стратегії макроекономічної стабільності була прив'язка національної валюти до долару. Однак у мірі розвитку економіки збільшувалася закредитованість. На ринок потоком текли величезні суми іноземних капіталів. Фундаментальні показники виглядали міцними, хоча поповзли чутки, що ставили під сумнів справжню стабільність системи. Під час азіатської економічної кризи 1997 року таїландський бат був однією з тих валют, які найбільше обвалились. Оскільки пряма прив'язка до долара не відповідала реальному попиту на валюту, що призвело до відповідного дисбалансу. Ситуація із таїландським батом була аналогічна тому, як у нас у період із 2010 по 2014 роки НБУ бездумно витрачав державні резерви із ціллю тримати валютний курс на одному рівні, з метою створення видимості, стабільності і отримання політичних рейтингів. Але, як ми бачимо, дії, направлені на штучне утримання курсу, неодмінно призводять до краху в майбутньому. Так і під час кризи 1997 року Таїланд був змушений витрачати валютні резерви для підтримки декларативного рівня бата, однак резерви швидко закінчилися і настало вимушене вільне плавання нацвалюти і пакет фінансової допомоги від МВФ. На початку уряд Таїланду виконував вимоги, такі як приведення курсу валют до більш ринкових, підвищення облікової ставки з метою запобігти інфляції. Також уряд провів заходи для зменшення бюджетного дефіциту і реструктуризації та управління зовнішнім боргом. Однак далеко не все було виконано. Тільки темпи інфляції почали скорочуватися, уряд відразу опустив облікову ставку і тим самим відновивши темпи інфляції. Не було до кінця проведено реформу публічних фінансів і не були проведені законодавчі зміни в сфері регулювання банківської діяльності. Якщо хочете дізнатися більше про азійську фінансову кризу, подивіться наше відео про Малайзію, де ми пропонуємо значно детальніший її огляд. Зокрема, виконання Південною Кореєю усіх вимог МВФ дозволило оздоровити економіку і стало запорукою шаленого економічного зростання у 2 рази. Зрештою, викликані кризою реформи та значно більш конкурентний плаваючий курс обміну дозволили державі з допомогою експорту пробитися вперед. Хоча буде справедливим сказати, що Таїланд, як багато інших країн, зазнавав критики через валютні маніпуляції. Його навіть внесли до списку країн, підозрюваних у валютних маніпуляціях.
Але досить екскурсів в історію. Час зайнятися економікою Таїланду останніх років. Її нерідко асоціюють з туризмом, хоча буде справедливим поставити запитання, чи дійсно економіка Таїланду більша, ніж туризм. Для багатьох Таїланд тісно асоціюється із туризмом. І недаремно. Бангкок вже традиційно називається найбільш відвідуваним містом на землі і популярним, зокрема, туризмом перед проведенням заходів. Туризм забезпечує приблизно 1/5 ВВП, і працевлаштування є життєдайним джерелом іноземної валюти. Однак така велика удільна вага туризму має і певні недоліки, оскільки значна частина населення працює у сферах, певною мірою пов'язаною з обслуговуванням туристів, або здають їм в оренду будинки. Це означає, що у випадку зменшення або відміни туристичного потоку їхнє матеріальне становище різко погіршиться. Колапс, викликаний локдауном 2020 року, став головною причиною, із яких Таїланд назвали другою за незадовільністю економічних показників країною серед держав Південно-Східної Азії. І все ж Таїланд значно більше, ніж туристичний рай. Він також має істотний сектор промислового виробництва, на який припадає 1/3 ВВП. Тут і великі галузі електронної та текстильної промисловості. Для прикладу, Thai Acrylic Fiber Company, яка входить до топ-5 виробників акрилових волокон у світі і є частиною приватної індійської міжнародної корпорації Aditya Birla Group, чи японська PT Toray Industries Incorporation, яка має філії в Таїланді і спеціалізується на виробництві таких матеріалів, як нейлон чи поліестер. З електронної промисловості яскравим прикладом є розташування виробничих потужностей в Таїланді американської компанії Seagate Technology, яка є одним із світових лідерів у виробництві жорстких дисків. Але справжнім флагманом є автомобільне будівництво. Таїланд перетворився на свого роду азійський Детройт. Звісно, часів розквіту справжнього. Країні особливо вдається виробляти автомобільні комплектуючі та машинокомплекти для більшості марок автомобілів. На галузь припадає близько 10% ВВП. Почалось все з уже раніше згаданої політики імпортозаміщення. Задля цього було створено державне підприємство Thai Motor Industry Company, основним завданням якого було співпраця з приватними виробниками по всьому світу із метою залучення їх до відкриття заводів на території країни. Уже в 1961 році Thai Motor Industry Company разом із Ford of Britain, регіональною філією компанії Ford, заснували спільне підприємство Anglo-Thai Motor Company. До 1970 року виробництво автомобілів зросло до 10 667 одиниць на рік. А в 1988 році інша компанія Mitsubishi Motors Thailand, яка в тому ж 1961 році виникла внаслідок співпраці Mitsubishi Motors Corporation з вище згаданою Thai Motor Industry Company, стала першим виробником, який експортував виготовлені в Таїланді транспортні засоби до Канади. Із великих іноземних виробників в країні виробництво мають Ford, General Motors, BMW, Mercedes-Benz, Mitsubishi, Mazda, Toyota, Isuzu, Honda, Nissan. Однією з причин, чого іноземні підприємства радо відкривають свої представництва в Таїланді, окрім, очевидно, дешевої робочої сили, є податкові пільги, такі як зменшення митних тарифів для комплектуючих, а також знижені ставки податку на прибуток підприємств. Згідно з даними OICA, за 2022 рік в Таїланді було виготовлено 1,88 мільйона автотранспортних засобів, що ставить Таїланд на 10-те місце у світі. Також Таїланд відомий своєю цукровою промисловістю. Так, за 2019 рік країна експортувала цукру на $3 мільярди та займає понад 15% загальносвітових об'ємів. Дуже важливою для розвитку господарства Таїланду є легка промисловість, що нині є другою за величиною експортною галузю країни, поступаючись в експорті тільки товарам високотехнологічного машинобудування. Промисловість складають 2000 підприємств з пошиву одягу, а ще 250 текстильних і 150 прядильних фабрик, де працює понад 1 мільйон осіб.
Легка промисловість Таїланду заснована на дешевій робочій силі та відчуває значний конкурентний тиск із боку дешевих виробників текстильної продукції Китаю, Індонезії та Туреччини. А як ми знаємо, у міру зростання заробітної плати в країні існує ризик, що продукція буде менш конкурентно спроможна на зовнішніх ринках. Тайський текстиль на світовому ринку виступає як конкурентно спроможний товар за низькими цінами, але не як високоякісні тканини з унікальним традиційним дизайном, якими вони прагнуть бути. Тому майбутнє легкої промисловості Таїланду набагато залежить від модернізації галузі, переведення трудомісткого виробництва на високотехнологічне вироблення предметів одягу та текстилю. Інакше країна так і не зможе вийти з пастки середнього доходу. Уже стало помітно, що економічний розвиток Таїланда почав значно сповільнюватися ще задовго до 2020-го. Власне, це природний процес, коли економіка розвивається, хоча останніми роками Таїланд звично не дотягував до еталонних показників. Доходи в середньому зростали. Наприклад, у 2011-му країна досягла статусу добробуту вище середнього, але, враховуючи існуючі вхідні ринкові параметри, економісти розраховували на дещо кращий результат. Тобто є певні фактори, які гальмують розвиток країни. Тут можна знайти подібності із, скажімо, Малайзією. Обидві країни страждають від низького рівня продуктивності. В обох країнах індекс розвитку людського капіталу становить 0,61. І країни знаходяться на 62-му і 63-му місцях. Такий же індекс і в Мексиці, Болгарії, Перу та Колумбії. Це трохи менше, ніж в Україні – 0,63. У випадку Таїланду потужним історичним джерелом продуктивності був галузевий перехід від сільського господарства до промислового виробництва. Хоча це була короткоживуча стратегія. Як тільки перехід відбувся, первинний імпульс зникає. Але ще й досі значна частка працевлаштування припадає на низькокваліфіковану роботу в сфері туризму чи сільського господарства. І ще однією причиною є зменшення темпів надходження прямих іноземних інвестицій. Станом на 2021 рік їх обсяг становив 14,64 мільярда доларів США, що є 35-м показником у світі. Для порівняння, за цей самий період обсяг інвестицій в Україну становив 8 мільярдів. І це ще до початку повномасштабного вторгнення, що було 44-м показником у світі. За належного застосування прямі іноземні інвестиції можуть стимулювати економіку та у правильному контексті сприяти передаванню знань. Для країни, яка досі у процесі урбанізації, це може стати історією неймовірного успіху. Насправді, нечасто можна пояснити скорочення прямих іноземних інвестицій однією причиною. Останніми роками зростає занепокоєння через торговельні війни між двома найбільшими партнерами Таїланду – США та Китаєм. Політична нестабільність теж не додає оптимізму. Ми ще обов'язково звернемося до цього пізніше, а зараз відзначимо, що в індексі політичної стабільності Всесвітнього банку станом на 2021 рік Таїланд посідає 155-те місце між Індонезією та Папуа-Новою Гвінеєю. Тривалий час прямим іноземним інвестиціям перешкоджало законодавство. Візьмемо, наприклад, відомі обмеження прав власності на землю. І це ми ще не згадали про закон про діяльність іноземних компаній, який фактично ділить галузі за категоріями і запроваджує жорсткіші обмеження для галузей, які вважаються такими, що потребують більшого захисту. Так, у Таїланді існує таке поняття, як обмеження відсотка власності іноземних компаній. Причому це обмеження варіюється в залежності від галузі. Встановлення спеціальних умов і спеціальних дозволів ускладнюють прозорість ведення діяльності, а також дають більше простору чиновникам для зловживання своїми повноваженнями. Буде справедливим відзначити, що цей перелік не є незмінним і що робилися спроби його лібералізувати, але це все одно не сприяє інвестиційному клімату. Говорячи про продуктивність та інвестиції, складно не згадати про роль численних державних підприємств країни, які нерідко можна сприйняти як попередження про неконкурентні практики. За оцінками, у 2010 році ці підприємства виробляли десь 32% ВВП, а 5 роками пізніше цей показник зріс до 40%. Варто відзначити, що ці мегакорпорації переважно займаються наданням державних послуг – енергозабезпечення, телекомунікації,
транспортні послуги. Найбільш цікавим у цих організаціях є те, що в цілому вони є прибутковими. Але чому ми неодноразово у наших численних відео наголошували, що підприємства, аби бути у далекій перспективі сталими, повинні на якийсь момент набути конкурентну спроможності? Цьому є три основних причини. По-перше, вони нерідко є монополіями і можуть отримувати монопольну ренту. По-друге, є корупційні ризики під час закупівлі товарів і послуг. І по-третє, уряд за необхідності забезпечує їх дешевими кредитами або прямо вливає в них кошти. Плюс корисна лазівка. Якщо вони не зареєстровані як корпорація, тоді вони не мають сплачувати податок на прибуток підприємств, бо вважаються державними структурним підрозділом. Щоправда, це зобов'язує робити внески до державної скарбниці. Останніми роками такі держпідприємства забезпечили понад 5% усіх надходжень до державного бюджету. Продовжимо тему уряду. Ми вже раніше відзначали вплив політичної нестабільності на економіку. З різних джерел можна дізнатися, що за 80 останніх років Таїланд пережив десь 13 заколотів, що виводить його на перше місце, чи одне з перших у світі за частотою зміни влади. Щоправда, точне їх число невідоме, бо чимало невдалих спроб повалення влади просто були замовчані. Розмова про політичний ландшафт часто дає нам добре розуміння причин появи певних економічних стратегій. Чому популістська політика у Таїланді час від часу трапляється? При тому, що країна має власну історію сумнівних політичних рішень. Тут варто згадати про два таких рішення у Таїланді. Одним із сумнівних політичних рішень Таїланду була його стратегія гарантованого викупу врожаїв рису у період між 2011 і 2014 роками. Уряд запровадив фіксовану ціну, по якій зобов'язується закупляти у фермерів рис. Однак пропонована фермерам ціна була значно вищою – до 50% за ринкову. Це було надзвичайно вигідно для фермерів, однак призвело до того, що уряду довелося витратити значні кошти на виплати усім охочим. Така політика призвела до збільшення пропозицій рису на міжнародних ринках. Багато країн цим скористалися. Наприклад, уряд Індії 9 вересня 2011 року скасував заборону на експорт окремих сортів рису, що абсолютно закономірно потягло за собою падіння ціни на світових ринках. Багато урядових сховищ були переповненими, і цей рис не завжди було де зберігати. Уряд визнав, що протягом першого року програма вже коштувала $4,4 мільярда. За весь період ця сума могла перевищити $15 мільярдів, суму набагато більшу, ніж очікували витратити урядовці. Дійшло до того, що Офіс управління борговими зобов'язаннями Таїланду навіть назвав це фактором, що загрожував кредитному рейтингові. Це ж стало однією з багатьох причин військового перевороту 2014 року. Цей крок не спромігся підвищити продуктивність вирощування рису. У цій царині Таїланд помітно пас задніх. Хоча Таїланд являється шостою країною по виробництву рису, виростивши протягом сезону 2021-2022 років майже 20 мільйонів тонн, однак середня врожайність по країні становить близько 3 тонн із гектара станом на 2021 рік, що набагато менше від середньосвітових у 4,25 тонн з гектара на цей же період. Погодьтеся, для країни, яка знаходиться у самому серці рисодобувного регіону, показники нижче середньосвітових свідчать про відверто не повністю реалізований потенціал у даному напрямку. Для порівняння, сусідня М'янма збирає 3,81 тонн з гектару, В'єтнам – 6,7, КНР – 7,11, а Сполучені Штати, які знаходяться взагалі на іншому континенті, 8,64 тонни з гектару. Світовим лідером за врожайністю рису за 2021 рік став Єгипет із показником у понад 10 тонн з гектара. Будьмо справедливими, ручне підвищення доходів фермерів стало надто коштовним у виконанні. Розглянемо інший випадок, ще одна чудова на папері
Ідея стосувалася схеми придбання першого автомобіля. Власне, задум полягав у тому, щоб запустити внутрішнє споживання автомобілів в Україні, яка, як ми вже згадували, виробляє велику їх кількість. Як бачите, дані автопродажів не підтвердили сталість такого підвищеного споживання. Таїланд знову ж таки не унікальний в цьому. Країни продовжують запроваджувати схеми стимулювання попиту. До цього моменту ми обговорили перелік викликів і проблем, з якими стикається таїландська економіка. Але в чому полягає економічний план, спрямований на побудову того, що називають Таїланд 4.0. 4.0 є наступним етапом економічного устрою. Перший рівень був сільським господарством, другий – легкою промисловістю, третій – уклад розвиненою індустріальною економікою. Четвертий уклад стосується технологій та інновацій. Відверто кажучи, план спрямований на реагування на деякі зі згаданих нами раніше викликів – продуктивності, нерівномірності доходів та людського розвитку. Запорукою реалізації цього плану є нові хаби економічного розвитку Таїланду, починаючи зі Східного економічного коридору. Цей коридор має площу 13 тисяч квадратних кілометрів і тягнеться через Таїландську затоку і складається із 3 східних провінцій, а саме Районг, Чонбурі та Чаченсао. План полягає у перетворенні території на технологічний, виробничий та сервісний хаб, який матиме транспортні зв'язки з суходолом, повітрям і морем, включатиме розвиток інфраструктури і нових робочих місць. Яким саме способом вони планують цього досягнути? Однією з умов є залучення інвесторів шляхом надання податкових пільг, таких як вдвічі зменшення ставки на податок на прибуток підприємств протягом 5 років, звільнення від імпортного мита на обладнання. Також передбачається запуск 3-го міжнародного аеропорту, розширення морського порту і розширення мереж наземного транспорту, що представляє загальні інвестиції в розмірі 43 мільярдів доларів США протягом періоду із 2019 по 2025 роки. Хоча дана програма надає більший ступінь економічної свободи інвесторам, згідним відкривати підприємства, вона все ще передбачає контроль уряду над відкриттям підприємств. Наприклад, уряд приймає рішення, які галузі є пріоритетними, що створює ризик того, що пріоритетні галузі будуть обиратися не за економічною доцільністю, а через політичну вигоду. Економістів цікавить, перш за все, як це співвідноситься з інвестиційними бар'єрами в державі. Їх також продовжують непокоїти стабільність, бюрократії та високі очікувані рівні корупції. Економісти зазначають, що Таїланд займає 101 місце у світовому рейтингу корупції станом на 2022 рік, маючи 36 балів, що трохи краще, ніж в Україні, яка в цьому ж рейтингу має 33 бали і знаходиться на 116-му місці. Індекс економічної свободи Таїланду становить 60,6, що є нижньою межею для того, щоб вважатися помірно вільною економікою і розташовувати станом на червень 2023 року на 80-му місці, одразу після Чорногорії, Косово та маловідомої країни Сент-Люсія. Одним із ключових проблем в цьому напрямку є складні адміністративні процеси та бюрократична регуляція, які ускладнюють ведення бізнесу, а в поєднанні з рівнем корупції становить серйозну перешкоду для розвитку країни в майбутньому, а також зменшують потенційну привабливість як для внутрішніх, так і для зовнішніх інвесторів. Ми вже неодноразово наголошували, що набагато менше буде бажаючих відкривати виробництво в країні, де доводиться витрачати багато зусиль на заплутану бюрократичну систему і ще й на додачу корумповану. Особливо це стосується фермерської діяльності, де, попри старання авторів земельної реформи 1954 року, права власності вийшли дуже нестійкими, що створює величезні ризики того, що доведеться постійно витрачати час на заплутані судові процеси, особливо з урахуванням проблем із верховенством права. До речі, згідно з індексом верховенства права, станом на 2021 рік Таїланд займав 80-те місце. Для порівняння, у цьому ж рейтингу Україна займає 76-те місце, Індія – 77-ме, а Бразилія розташувалася на 81-му. Здатність Таїланду подолати вище перераховані проблеми буде не менш важливою, ніж побудова усього запланованого. Останнім часом Таїланд
подає надії на закінчення традиції держпереворотів. Нещодавно обраний прем'єр-міністр Таїланду Сретта Тевісін є першим прем'єром за понад десятиліття без військового минулого. Судячи з його перших заяв, він планує лібералізувати економіку країни. «Я не буду прем'єр-міністром, який прийшов, щоб зламати великих хлопців, тобто великий бізнес. Я просто хочу, щоб люди мали рівні шанси на змагання». Кінець цитати. Час покаже, чи вдасться йому досягнути намічених цілей. На російське вторгнення в Україну у 2022 році реакція уряду Таїланду була неоднозначною. З однієї сторони, вони голосували на засіданнях ООН 2 та 24 березня 2022 року. Однак 7 квітня 2022 року утрималися від виключення Росії з Ради ООН з прав людини, а 12 жовтня – від засудження незаконної анексії Володимиром Путіним 4 українських регіонів. Таким чином, країна, яка в часи Холодної війни займала чітку антирадянську і антикомуністичну позицію, почала діяти як бамбук, що гнеться за вітром. Однією з причин такої непослідовності в зовнішньополітичних діях Таїланду є те, що значну частину туристів становлять саме представники РФ. Так, за 2019 рік Таїланд відвідало майже 1,5 мільйони росіян, а з торгівлі між ними і тайцями того ж року було одержано 2,5 мільярди доларів. В цілому ми ознайомилися із унікальною історією Таїланду, дізналися, що свого часу він не міг уникнути впливу найбільших держав, що сільське господарство було і певною мірою продовжує бути значною частиною економічних реалій, навіть попри активні процеси індустріалізації і інтенсивний розвиток галузі послуг, хай навіть з перекосом у туризм, який є нагально важливим для Таїланду. Економічні наслідки 2020 року підтвердили, тенденція до зниження темпів економічного розвитку має причинами набір факторів від законодавчих ініціативних бар'єрів до домінування державних підприємств, низької продуктивності та часом сумнівних політик. Таїланд далеко не одинак у цьому. Його стратегія Таїланд 4.0 утверджує погляд країни у майбутнє. У Таїланді відбувається багато чого. Звісно, ми не могли охопити геть усе, але сподіваємося, що нам вдалося покращити ваше розуміння його економіки. Тепер слово за вами. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть під відео, що спільного в економічній історії України та Таїланду, до яких помилкових кроків вдарилися обидві країни. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.